Янукович все же просил Путина прийти. Генеральный прокурор уверяет, беглый президент подписал документ, в котором просил ввести российские войска в Украину. Теперь экс-президента ждет суд. ГПУ сегодня передала дело служителям Фемиды. Януковича обвиняют в госизмене из-за того, что он скрывается за границей, заседание будет заочным. Никаких препятствий для старта судебного процесса нет, заявил генпрокурор Луценко. Захист Януковича заявляє про те, що вони не ознайомлені згідно статті 290 Кримінально-процесуального кодексу в установленому порядку з матеріалами обвинувачення. Це брехня. Їм згідно неї вручені матеріали, і вони з усіма ними ознайомлені, зняли копії з усіх матеріалів і добре знають, про що йдеться у нашому обвинуваченню і які у нас докази. Якщо Росія надає притулок Януковичу в складських приміщеннях, може так воно і потрібно. Але хочу розчарувати самого Януковича і його захист тим, що це не означає припинення, притягнення його до відповідальності за заочною процедурою.